Зараз електронний суд є зручним та швидким способом отримати доступ до правосуддя. Відтепер українці, які вимушено покинули свою домівку, чи перебувають на окупованій території і не мають можливості підписувати документи вручну, щоб подати їх до суду, можуть це зробити з дієпідписом. Зараз електронний суд стає дуже зручним способом правосуддя в Україні, тобто можна дуже швидко отримати доступ до правосуддя. Ми розуміємо, що дуже багато в нас зараз внутрішньо переміщених осіб, які втратили домівки, які за кордоном і так далі. І зараз можна через відеоконференц-зв'язок проводити судові засідання онлайн. Тобто ви реєструєтеся в Дії, як завжди, електронний суд знаходити і можна проводити ваші засідання онлайн. Також із дієпідпис можна отримати доступ до правосуддя, зареєструвавшись в електронному суді, авторизуватися в системі відеоконференц-зв'язку та брати участь у судовому засіданні онлайн, навіть перебуваючи за кордоном. Заходиш в додаток «Електронний суд» і спокійно можна провести через відеоконференц-зв'язок засідання. Міністерство цифрової трансформації думає наперед і поставилося з розумінням до тих людей, які дійсно не мають можливості підписувати свій документ ні вручну, ні електронним підписом. Тому от з'явилася така ініціатива, щоб допомагати людям і в таких випадках. Наразі застосунок спростив і саму процедуру підпису. Достатньо просто кліпнути очима, і на вашому документі з'явиться дієпідпис. Ми прекрасно розуміємо, що зараз є така ситуація, що людина не може підписатися ні своїм підписом, ні електронним підписом. Це можна зробити в Дії, тому що Дія вдосконалила зараз підпис. Достатньо, пам'ятаєте, як на початку року треба було кивати головою, там рухи, щоб підписати свій через Дію свій документ. Зараз достатньо кліпнути очима, і ви маєте підписаний документ. Тобто можна проводити судове засідання онлайн.